Друзі, всім привіт. Далі продовжуємо виконувати завдання Warcraft. Сьогодні у нас завдання Сокольний дозор. Нажимаємо кнопку прийняти, дивимося на карті, куди нам потрібно летіти. Ось сюди. Або бігти. Я полечу, тому що я вже достиг 60-го рівня і вивчив собі володіння літати в повітрі. Друзі, летимо тоді. Це місце, де я зазначив, от сюди, і вже після цього продовжимо. Також хотів би попросити вас, друзі, поставили, щоб ви лайк під відео та підписались на канал. Дуже за це вам вдячний. Все, продовжимо, коли буду на місці. Друзі, прибули ми на цей сокольний дозор. Тепер нам потрібно знайти NPC, щоб виконати це завдання, друзі. Так, а де цей NPC знаходиться? Ага. Так, цікаво. Де NPC? А, поняв, він на самому верху походу. Да. Все. Розмовляємо, друзі, з NPC. Нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання виконано. Все, друзі, дякую за перегляд цього відео. Всім пока.